малювати? А? Що будете малювати? Національний орнамент. Національний який? Ну, не національний, а якийсь цей. Народний, так? Народний зі стіни. Мотивами винограду. Давно малюєте? Я? З дитинства. Ну, на хаті малюєте перше? Да, конечно. Ну, хіба ще на своїй там дитинстві, на стінах. В стіні перший раз? Так. Як вам Подільський Карпат? Дуже гарно. Дуже гарно? Так. Люди гостинні. Ви б хотіли тут хоча б влітку жити? Думаю, так. Так? Угу. А на пенсії? А? А на пенсії? На пенсії тим більше, да? Звісно. Як вас звати, скажіть? Тетяна. Далеко приїхали звідси? З Вінниці. З Вінниці? А, то ми земляки. Так. Малюйте, ми познімемо трошки. Успіху вам творчі настанки.